Звичайна косметична операція стала фатальною для бразильської моделі Луани Андраде. Сталося це в приватній лікарні бразильського міста Сан-Пауло. Дівчина робила ліпосакцію стегна, досить проста операція. Однак серце дівчини не витримало. Операція призвела до тромбоемболії легеневої артерії та утворення тромбу, що блокував кровотік в артерії легень. Луану терміново доправили до відділення інтенсивної терапії місцевої лікарні, але лікарі були безсилі. Луана Андраде – колишня дівчина відомого футболіста Неймара. Після розставання колишня пара підтримувала теплі стосунки і були друзями. У себе в соціальній мережі Неймар написав, цитата, «Мої співчуття всій родині, нехай Бог зустріне Луану з розкритими обіймами». Кінець цитати. Для відомого футболіста наступив складний період в житті. Менше місяця тому у футболіста під час матчу збірної Бразилії розірвалися хрестоподібні зв'язки коліна та меніска. Поле він покидав на ножах і із сльозами на очах. Це найважча травма в його кар'єрі, на відновлення якої знадобиться від півроку. Найімовірніше, в цьому сезоні бразилець вже не зіграє. А тепер додалася ще й смерть близької подруги. Щоб отримувати оперативні новини, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, обов'язково коментуйте відео. Ми все читаємо.